Всім привіт! У нас урок української мови, і на сьогоднішньому уроці починаємо вивчати нову тему службові частини мови. Так, ми вже з вами вивчили самостійні частини мови. Так, це були іменник, прикметник, дієслово, прислівник, так, прислівник, так, числівник і так далі. Так, а на сьогоднішньому ми вже починаємо вивчати службові частини мови. Отже, загалом є три службові частини мови. Це є прийменник, сполучник і частка. Так? Ми на сьогоднішньому уроці будемо так узагальнено вивчати і дізнаватися про тих три частини мови, так, службових. А на наступних уроках будемо вже про кожну частину мови дізнаватися окремо і більше дізнаватися, так, про неї, що кожна собою уявляє. Якщо ми зараз поглянемо на 101 сторінку підручника, у нас є три службові частини мови, як я вже говорила. Прийменник, сполучник і частка. Записуємо у своїх робочих зошитах 18 квітня – класна робота. 18 квітня – класна робота. 18 квітня – класна робота. Є? Добре, і давайте собі в зошиті зразу запишемо, які є службові частини мови. Пишемо службові. Не мови, ставимо двокрапку. І зараз ми з вами перелічимо, які саме. Це прийменник пишемо, сполучник, так, і що? Частка. Отже, три службових частини. Запам'ятайте, що прийменник, сполучник і частка – це є службові частини. Давайте поглянемо спершу на першу колонку, де у нас є прийменник. Прийменник – службова частина мови, яка зв'язує слова між собою в словосполученнях і реченнях. Так, у, в, на, під, над. Тобто, вона, який зв'язує між собою слова, так? Наприклад, ручка в коробці. Тобто, так, в нас що було? Ручка, коробка. І в нас що? Два слова з'єдналося за допомогою прийменника «в». Так? Тобто, ручка в коробці. Так? Так само може бути ручка на коробці. Так? Є прийменник «на» і знову з'єднало ті самі. Так само можемо сказати «ручка під коробкою». Бачите, з двома словами можна з'єднати що? Декілька словосполучень чи речень, так? Коли ми будемо вживати різні прийменники. Спочатку ми казали «ви», потім «на», потім «під», так? Може бути ще «над чимось», так? Або всередині «у», «ви». Зрозуміло? Давайте собі запишемо. Пишемо з нового рядка. Прийменник. Ставимо тире, пишемо службова частина мови, яка зв'язує, між собою в словосполученнях і реченнях. Після того, коли ми написали, що яка зв'язує між собою словосполученнях і речення, о, яка зв'язує, я пропустила, бачите, слова, яка зв'язує, можете, якщо ви вже дописали, можете зверху просто дописати слова, так, яка зв'язує слова між собою словосполученнях і реченнях. Тоді, давайте в дужках запишемо, які саме це слова. У, так, в, на, під, над. І можемо олівчиком собі підкреслити ці слова, щоб ми їх бачили. Так, щоб зразу відкрили зошит і побачили, які то прийменники. Є, так? Про прийменник ми коротко дізналися, так, і які слова. Наступний йдемо на сполучник.
Сполучник, він сполучає, тобто з'єднує слова чи частини речення між собою. Якщо коротко, що сполучник – це сполучник, він сполучає між собою так, слова чи частини речення. Так? Наприклад, якщо я скажу, мама купила солодощі і фрукти, що вони з'єднало, так? Тобто з'єдналися солодощі фрукти. Ми не писали через кому, а сполучником і. Так? Так само можна сказати, мама купила солодощі та фрукти. Можна задіяти тут інший сполучник. Та. Так? Так само є в нас є ще і, ї, та, але. Чотири сполучника. Поки які ми вивчаємо. Їх, звичайно, є більше, але поки вивчаємо цих. Добре. Отже, давайте запишемо собі сполучник. Пишемо просто з'єднує. З'єднує. Слова. З'єднує слова чи частини. Частини. Речення. Ой, секунду. Речення. Чи частини речення між собою. Є сполучник, з'єднує частини, з'єднує слова чи частини речення між собою. Запишемо також в дужках, які це є, так, ці сполучники і, ї, та, але. Так, якщо з але, можемо сказати, що ми написали математику, але не написали українську мову, так? У нас є також сполучник «але». Добре, також собі олівчиком підкреслимо ті сполучники. Добре. І остання службова частина – це у нас є частка. Давайте дізнаємося про частку. Частка надає реченню чи слову додаткових відтінків значення або допомагає утворювати форми слова і нові слова. Якщо коротко про частку, то частка нам допомагає утворити нові слова, так, або нові форми слова, так, і міняти думку. Наприклад, якщо я скажу «я маю телефон», так, а якщо я додам частку «не», то що? «Я не маю телефон». Так, тобто в нас вже утворилися нові слова, так, «немає». Так, і що вже зовсім змінилося у нас речення, і зовсім змінилося у нас думка. Добре, записуємо частка. Пишемо частка. Ой, секунду, тут мене підкреслюємо. Так. Частка. Можемо просто з вами написати, що утворює нові форми слова та і нові слова. Просто і так. І запишемо які. Це, звичайно, не всі частки, їх є набагато більше, але поки нам вистачить і цих. Це є не, ні, ж, би і би. Так? Звернули увагу, є би окремо і є би. Отже, також підкреслюємо олівцем. Є. Отже, це службові частини мови. Прийменник, сполучник і частка. Давайте переходимо до виконання вправ. Отже, дивіться, вправа друга на сторінці 102. Це буде на домашнє завдання. Це вправа 2. Давайте поглянемо. Вам треба записати речення, поєднуючи слова сполучником «і»,
Уживати прийменники і частку «не». Отже, ви маєте сполучати, бачите, сполучником, також вживати прийменники і використати частку «не». Дивіться, у вас є олівець, ручка, є два слова, є зразок. Є «не клади олівець», можна слова змінювати. Використали частку «не», бачите, як просять завдання. І, використали сполучник «і», ручку «в коробку». І також використали що? Прийменник «в». Бачите? Тобто в нас є використано все, що просять завдання. Є в нас частка «не», сполучник «і» прийменник «в». Так само маєте зробити з наступними словами. У вас далі є слова «шкарпетки», «капці». Наступне, що в нас є? Картонний, пластиковий, складати, будувати, будувати, вежа. Тобто, ви можете в словах змінювати закінчення. Це вам дозволено. Добре, це на домашнє завдання. Вправа друга, сторінка 102. Отже, давайте поглянемо на вправу третю, але вправу третю будемо виконувати усно. Нам потрібно скласти історію, як діти будували вежу з коробок. У нас є, бачите, з боку прийменники. У, з, ви, на, над, під, від, для, біля, крізь, поруч, через, посеред. Також що тут є в нас? Слова є натюрморт, книги, тварини, одяг, ігри, транспорт, портрет, пейзаж. І є що? Сполучники. І, але, а, та, ї, тому, що. Так, бачите, тут же нові, які ви дізналися, є прийменники, так? Отже, нам потрібно побудувати, скласти так, історію, як діти будували вежу. Нам потрібно, щоб в цій історії були задіяні як прийменники, так і сполучники. Так, давайте будемо зараз усно складати цю історію. Ну, звичайно, що все розпочинається з низу, так? Тобто, вежа будується так спочатку, а не згори, знизу, а не згори, так? Отже, можна сказати так, що посеред, так, посеред кімнати ми поставили червону коробку, так? Ми вже тут використали що? Прийменник посеред. Це означає посередині, так? Кімнати ми поставили червону коробку. У неї ми поклали синю машинку, а поруч з нею поставили зелену. Бачите, в нас є «а поруч з нею поставили зелену». Використали сполучник, так? На стіні над нами висять картини. Так? Є. Можна уточнити. Над нами висять картини, натюрморт, і портрет, і пейзаж. Тобто ми що? Тих три картини ми сполучили сполучником «і». Так? На червону коробку ми поставили що? Пакетик з іграми та поклали у нього одяг. Так? На цю конструкцію ми поставили тваринок і на них поставили книги. Так? Що? У нас є використано, звичайно, що не всі прийменники, не всі сполучники, так? Але що? Декілька прийменників ми з вами використали для цієї історії. Добре, переходимо з вами наступне. Переходимо в вправу четверту. Пишемо вправа 4. Читаємо. Запиши речення, спочатку вживаючи перший сполучник з дужок, а потім другий. Поясни, як від зміни сполучника змінюється зміст речення. Правильно став розділові знаки. Отже, ми маємо що? Нас є. Ми побудували вежу в дужках і тому, що запросили друзів гратися.
Вежа була високою, і але кіт видерся на неї. Що ми маємо? Ми маємо спершу одне речення, якого ми маємо з'єднати сполучником «і», а потім вже дати «тому що». Наступне речення. Давайте як? Складемо. Ми побудували вежу і запросили друзів гратися. Так? Записуємо. Ми побудували вежу і запросили друзів гратися. Тобто що? Використали сполучник і підкреслюємо його. Так? Отже, є. Ми використали. Далі нам треба використати до цього самого речення, але вже тому що. Як можемо сказати? Ми побудували вежу, тому що запросили друзів гратися, так? Записуємо. Ми побудували вежу. Коли у вас є «тому що», завжди перед цим ми ставимо кому. Ми побудували вежу, кома, тому що, ми побудували вежу, тому що запросили друзів гратися. Отже, є. Дивіться. Знову давайте «тому що» ми підкреслимо. Добре. Як змінилися ці речення? Дивіться. Ми побудували вежу і запросили друзів. Тобто, ми знали, що ми запросимо друзів, і ми побудували цю вежу, щоб з ними бавитись. А далі? Ми побудували вежу, тому що запросили друзів. Тому що що в нас є тут? Ми вже запросили їх, і ми вже тому побудували речення. Тобто, у нас є зовсім інші два речення. Так? Бачите, як два сполучники у нас зміняють речення. Давайте наступне. Вежа була високою, кіт видерся на неї. Ми можемо як? Вежа була високою, і кіт видерся на неї. Записуємо. Вежа була високою, і кіт видерся на неї. Є. Добре. Що в нас? Ми тут розуміємо, що вежа висока, і кіт видерся на неї. Тут все зрозуміло, так? Наступне, що в нас є? Вежа була високою, але кіт видерся на неї, так? Вежа була високою. Вежа була високою. Але кіт, тут зверніть увагу, перед але ми також завжди ставимо кому. Але кіт видерся на неї. Так, тут також, що в тому потрібно підкреслити сполучник і. Так. І що але. Є. Що в нас є? Вежа була високою, і кіт видерся на неї. Вежа була високою, але кіт видерся на неї. Так? А тут можна було ще також додати частку «не». І можна сказати, що вежа була високою, але кіт не видерся на неї. Так? То вже теж міняється, тому що що? Вежа висока, і кіт не зміг видертися на неї. Так? Але те, як в нас в реченні немає сполучника, так, не, значить, ми писали без «не». Але я це сказала як приклад, що ви могли зрозуміти, так, що з цими службовими частинами речення у нас може змінюватися. Добре. Так, дивимося на вправу шосту. Отже, пишемо. Вправа шість. Читаємо.
Напиши, що ти любиш і не любиш робити. Поєднуй слова з сполучником «і». У нас є зразок. Я люблю писати твори і малювати картини. Так, бачите, у нас було сотку писати твори, малювати картини. У нас що? Взялись, поєднали сполучником «і». Так? Добре. А що ж можемо далі? Можемо далі сказати «я не люблю грати в комп'ютерні ігри і конструювати роботу». Звичайно, хто з вас любить грати, пише «я люблю грати в комп'ютерні ігри і конструювати роботу». Так? А хто не любить, пише «я не люблю». Так? Ми тут, бачите, «не» частку, так? А хтось пише без цієї частки. «Я не люблю грати в комп'ютерні, так, в комп'ютерні ігри, комп'ютерні ігри, і частка і, сполучник і, я перепрошую, і конструювати роботу є». Наступне, що у нас є? Далі у нас є мити посуд, прибирати, так? І також є витирати пил. Можемо це все, так, що мити посуд, прибирати, витирати пил в одне, так? Пишемо: я люблю, бо або хто не любить, пише: я не люблю, так? Я люблю мити посуд, так? Мити посуд. Ставимо кому, пишемо: прибирати і витирати пил. Так? Тобто що? Ми дещо взяли через кому, а дещо з сполучником з'єднали і. І витирати пил. Так? Наступне, що в нас є? Розв'язувати задачу, учити вірші на пам'ять. Пишемо: я не люблю хто любить, пише: я люблю розв'язувати задачу, так, чи задачі можна змінити. Я не люблю розв'язувати задачі і учити вірші на пам'ять. Зверніть увагу, як пишеться «на пам'ять» разом і через апостроф. «На пам'ять» є. Бачите, тут також використали що? Частку «не» і сполучник «і». Так? Добре, давайте собі узагальнимо. У нас є три службових частини мови. Прийменник, сполучник і частка. Прийменник – це вона зв'язує слова між собою, так? У, ви, на, під, над. Сполучник, він сполучає ці слова, так, і чи речення між собою, і є частка, яка утворює нові слова, так? Добре, ми будемо з вами завершувати на домашнє завдання. У вас вправа друга на сторінці 102. Добре, це все. Па-па!